У Ватикані відбулась приватна аудієнція єпископів Синоду Української греко-католицької церкви зі Святішим Отцем Франциском. У відвертій розмові ієрархи Української греко-католицької церкви висловили біль, страждання та деякі розчарування українського народу. Святіший Отець спільно з українськими єпископами помолився молитву «Отче наш» за Україну та її багатостраждальний народ. Синодальні отці попросили Святішого Отця продовжувати зусилля для звільнення військовополонених, зокрема, нагадали про священників-редемптористів отця Івана Левицького і отця Богдана Галету, які досі перебувають у російському полоні. На завершення аудієнції від імені єпископів Синоду Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав подарував папі деякі особисті речі полонених священників-редемптористів. Це місійний хрест, молитовник і вервицю.